Набір до патрульної поліції Криму розпочали у Києві. Про відкриття 60 вакансій до підрозділу патрульних автономії повідомив голова Нацполіції України Сергій Князєв. Набиратимуть копів в рамках проєкту деокупації півострова. Базуватимуться поліцейські на Херсонщині. Вийдуть на службу перші патрулі вже всередині травня, поки Крим залишатиметься під російською окупацією, займатимуться контролем кордону з півостровом на 3 пунктах в'їзду-виїзду. Основними завданнями їх буде виявлення зрадників та штатна робота з населенням півострова. Поліцейські посилять превентивну роботу і будуть працювати з громадянами на нашій території. Ми будемо захищати права кримчан, документувати всі злочини проти них, займатися міжнародною діяльністю. Такі заходи дозволять нам зачинити вхідні ворота для людей, які зрадили Україну. Вони не зможуть безперешкодно їздити по нашій державі, по нашій землі, використовувати українські паспорти, при цьому активно займаючись відторгненням Криму від України.